Що стосується Шулявського мосту, моє завдання, як мера столиці, максимально швидко реалізовувати проекти і відкрити сполучення через проспект Перемоги. До нового року запрошуємо всіх, відкроємо рух транспорту. Дійсно, нам ще багато речей потрібно зробити, що і розв'язку, повноцінну розв'язку зробити. Зроблено вже кроки для того, щоб викупити п'ятий цех. Що стосується багато спекуляцій, що підвищення вартості мосту і так далі. Ми абсолютно відкриті. Для всіх правоохоронних органів, будь ласка, перевіряйте. Якщо будуть знайдені порушення, відповідальні люди повинні нести відповідальність по закону. Наше завдання – максимально швидко реалізовувати інфраструктурні об'єкти в нашому місті.